Вітаю вас, дорогі брати та сестри. Раді всіх бачити. Слава Богу, що ми могли ще один день бути тут, ще один день зібратися всі разом і мати спілкування чудове. І дійсно, як казав пастор Роман, що у нас найбільший наш подарунок, найбільший скарб – це те, про що ми будемо думати наступні дні – це наш Господь Ісус Христос. Це найбільший подарунок, це світло для світу, це Божий Син, який приніс у цей світ спасіння та мир. Але сьогодні я хотів би вас запитати, чи є у людей в світі інші скарби, аніж Христос? Звичайно, на жаль, є. На жаль, є. У людей багато в світі скарбів, за якими вони женуться і думають, що вони принесуть людям щастя. Наприклад, я в дитинстві дуже мріяв, щоб у мене був новий велосипед. І як ви думаєте, я просив багато своїх батьків, щоб вони мені придбали новий велосипед, бо в мене не було ніколи нового велосипеду. І я так хотів мати цей велосипед. І ось настав той день, коли батьки сказали, сьогодні ми поїдемо на ринок, і ти вибереш собі новенький велосипед. І, мабуть, в той день, ймовірно, я був одним з найщасливіших дітей у світі. Бо я міг вибрати будь-який, майже будь-який велосипед, і я потім їздив на нього. Потім я помітив, що він більше мені не приносить ніякої радості, ніякого щастя не приносить. І захотілося вже щось з мотором. Мопед захотілося, потім подорослішав, захотілося мотоцикл, захотілося. Потім думаю, нащо мені два колеса, якщо можна чотири, треба машину, дощ не буде капати на тебе. І ви знаєте, таким чином десь я попав в таке колесо, біжучи за новим скарбом, як мені здавалося, що воно принесе мені ще щастя. І Господь Ісус Христос сказав, що ми не повинні бути в цій гонці за новим скарбом. Що накопичення не може бути ціллю нашого життя, бо воно призведе нас до суцільної пустоти. І тому сьогодні хотілося б з вами порозмірковувати над словами Ісуса Христа, які Він сказав в Нагорній проповіді у 6 розділі Євангелія від Матвія. Христос казав, чому ми не повинні накопичувати скарби на землі. Давайте ми прочитаємо про це. Чому ж ми не повинні накопичувати скарби на землі? Христос каже, 19 вірш 6 розділу Євангелія від Матвія. Христос каже такі слова. Не складайте скарбів собі на землі, де нищить їх міль та іржа, і де злодії підкопуються і викрадають. Складайте ж собі скарби на небі, де ні міль, ні жа їх не нищить, і де злодії їх не підкопують та не крадуть. Бо де скарб твій, там буде і серце твоє. Амінь. Христос дає нам повеління, щоб ми не складали, не накопичували скарби на землі. Звичайно ж, Христос дає таке повеління, Він розуміє, що ми живемо на цій землі, нам потрібні гроші, ми десь накопичуємо. Він каже про інше. Він каже, щоб накопичення не стало нашою основною ціллю існування на цій землі. Накопичення грошей або ж накопичення грошей, щоб щось придбати, щоб це не було нашим скарбом, щоб це не було основою нашого серця. І він називає, як мінімум, в цих віршах дві причини, чому ми повинні не накопичувати скарби на землі. І перше, про що Христос каже, що всі скарби на цій землі, вони які? Тимчасові. Вони тимчасові. Тобто все, чим я користуюся, я вже не пам'ятаю, де мій велосипед. Мабуть, вже ржа та міль його з'їли. Його нема, мабуть, вже. І все, що ми маємо на цій землі, воно все тимчасове. Христос каже, не складайте скарбів собі на землі, де нищить їх. Всі вони будуть знищені. Час їх буде нищити, і ржа їх буде нищити, їх буде нищити міль. А якщо не знищить міль та ржа, їх вкраде ворог. Я чув приклад один за одного дідуся, який жив в Україні, і цей дідусь досить добре заробляв. Але він був настільки економний, він економив навіть сірники, щоб розпалити пічку. І всі його діти думали і задавали питання, Господи, скільки ж у нього грошей? Він, мабуть, дуже багатий, бо була робота хороша, пенсія хороша. І інше питання, яке вони задавали, це було, де ж він ховає свої гроші? І всі розуміли, що десь вдома є така заначка, куди, може, за якоюсь картиною, може, десь там за пічкою, може, ще десь. Дідусь все життя складає гроші.
І два питання: нащо та де? Одного дня цей дім загорівся і згорів дотла. І кажуть, що цей дідусь з'їхав з глузду, і його ніхто більше не бачив. Бо все це життя він поставив ціль, один скарб – накопичувати, накопичувати, накопичувати. Це був скарб його життя, і тому Христос каже, нащо вам накопичувати на цій землі, де ви не збережете це? І ми бачимо, що Христос дійсно був правий. Якщо ми живемо з однією ціллю – накопичувати, придбати нову річ, отримати нове задоволення від нової машини, нового телефону чи нового ремонту в домі. Якщо ми живемо тільки цією однією ціллю, нас можна порівняти з акторами в театрі. Уявіть собі, що ми зібрались в театр, і тут має відбуватися вистава. І замість того, щоб люди вийшли тут і грали якісь ролі, замість того, щоб їм були оплески, замість того, щоб їм дарували квіти, ці люди просто виходять на сцену і починають тут ставити все собі, ліжка, починають собі ставити, щоб все було їм комфортно, гарно. І ось вистава вже закінчується, а вони досі все розставляють, так ні разу не зігравши ні однієї ролі. Ось так виглядає людина, яка все життя своє накопичує і обставляє свій комфорт, так ні одного разу не зігравши ролі, яку Бог визначив для неї. І це перше, чому Христос каже, нам не потрібно накопичувати, бо всі ці земні скарби, вони тимчасові. Інша причина, Христос каже в наступних віршах, 20-й вірш, складайте ж собі скарби де? На небі. Де ні міль, ні ржа не нищить, і де злодії до них не підкопуються та не крадуть. Бо де скарб твій, там буде і серце твоє. І я хотів би акцентувати на 21-му вірші, Христос каже такі слова. Бо де скарб твій, де скарб, там буде і серце. Дуже цікаво, що Христос не каже, де серце твоє, там буде і скарб твій. І це Христос так робить навмисно. Він каже у такому порядку, де скарб, там буде і серце. І інший висновок, який ми можемо зробити, що ми не повинні збирати скарби на землі, бо скарби контролюють наше серце. Ми інколи думаємо, що наше серце контролює всі наші скарби і все, що ми маємо. Ні. Те, що ми маємо, нас контролює. І де ми збираємо, до чого ми своє серце, до чого ми ставимо цілі в наше серце, те нас і контролює. Ми часто вважаємо, що ми контролюємо наші серця, але насправді наші скарби, наші цінності, наші цілі нашого серця, вони контролюють. Саме наші скарби контролюють, що я скажу в той чи інший момент. Саме наші скарби контролюють, чи буду я гніватися, чи ні. Наші скарби дуже багато контролюють в нашому серці. Ось тому Господь каже, збирайте на небі, нащо вам на землі? Тоді небесні цінності, тоді небесна слава буде контролювати, і небесна мудрість буде контролювати наші серця. Збирати скарби на небі – це означає жити не для самого себе, це означає жити не для свого комфорту. Збирати скарби на небі – це означає тут жити для Бога та для Його слави. Звісно ж, використовуючи ресурси, які Бог дає – гроші, час і багато-багато іншого. Один з прикладів людини, яка жила не для себе, це був Джордж Мюллер. Це людина, яка жила в 19 сторіччі в Англії. І коли він в 20 років прийшов до Бога, покаявся, прийняв Господа в своє серце, він сказав, що все, що я буду робити для Божої слави. І він почав робити дуже багато для людей, для сиріт. І у нього не було нічого. І кожен раз, коли йому треба було годувати 1000 сиріт кожен день, він казав, що бували моменти, у мене не було ні грошей, нічого. І що він в такий момент шов і робив? Він йшов до Господа. Він каже, і він описує дуже багато моментів в своєму житті, коли він заходив в свою кімнату і казав, Боже, це сиріти, це діти, це ти, батько сиріт, ти, батько їх, дай. І Господь давав, давав, давав. І хоча через цю людину проходили мільйони доларів, у нього не було нічого. Це була людина, яка не накопичувала на землі. Це була людина, яка накопичувала там, в Царстві Небесному. І перед своєю смертю він сказав такі слова. Все моє життя
коли він підвів підсумок своєму життю. Це ніщо інакше, як тільки служіння Богу. Турбота про сиріт було лише засобом досягнення цієї цілі – служіння для Бога. Наш Господь Ісус Христос віддав для нас найцінніший скарб. Найцінніший скарб – це Його життя, про яке ми будемо згадувати в наступні тижні, коли немовля прийшло в світ, Спаситель світу, світло для світу, Ісус Христос. І Він віддав своє життя не для того, щоб ми тут, в цій погоні, в цьому колесі, бігли за скарбами земними. Звісно, Він це зробив для того, щоб ми бігли за скарбами небесними, збирали скарби на землі. І нам сьогодні важливо пам'ятати, друзі, що всі скарби на землі, вони, по-перше, тимчасові, а по-друге, всі скарби, які ми маємо, вони будуть контролювати наше серце. І тому нам дуже і дуже важливо пам'ятати, що нам треба збирати скарби на небесах. Тоді вони будуть контролювати наше серце, і тоді ми будемо мати на небесах вічне, нетліюче нагороду. Амінь. І перед тим, як ми будемо молитися, я хочу сказати, що більш цієї проповіді це може не для нашої церкви, бо Господь дуже нас благословив щедрими братами та сестрами. Ви пам'ятаєте наше проєкт з подарунків для України, для Чернігівської області. І на нашу невеличку церкву, де всього біля 50 членів церкви, ми зібрали 136 подарунків. Слава Богу, брати та сестри! Слава Богу! Більш того, ми вже ці подарунки відправили, і вони вже на шляху йдуть, і ми, я думаю, скоро побачимо, як цей ресурс, який ми віддали туди в небо, і там це вже десь в небесному, там кожному десь є баланс якийсь, якийсь вже акаунт небесний. І це для Господа, я впевнений, приємно. І нехай Господь кожного за це благословить. Амінь. Давайте будемо молитися, щоб Господь і надалі поблагословив нас, щоб ми жили не тимчасовими скарбами, а вічними. Амінь. Помолимось.